Однією із ланок роботи творчого колективу музею історії Надвірнянщини є проведення виставок виробів майстрів-аматорів і творів мистецтва, талантів рідного краю і гостей нашого міста. Нещодавно надвірнянці отримали велику насолоду від споглядання виставки авторських ляльок-мотанок талановитої Оксани Смиреки-Малик «Місто Львів». Лялька-мотанка має дотичність до культури будь-якого народу світу. Тому що коли плакала дитина, чи це було 100 років тому, чи це було 500 років тому, мама дитину хотіла заспокоїти. Що вона робила? Вона брала шматочок цукру чи шматочок хліба і замотувала в ганчірку. Тобто це моє трактування, як з'явилася лялька-мотанка. Звичайно, що зараз оцей такий спалах інтересу до ляльки, який спостерігається впродовж останніх років в Україні, він ґрунтується на дослідженнях Марка Грушевського, який досліджував народну ляльку України, зокрема Черкащини. І, власне, найбільша кількість зразків ляльки-мотанки збереглася в Центральній Україні. Про ляльку-мотанку, власне, мотанку на Гуцульщині практично нічого не відомо. Хоча от таку ляльку, як я вам сказала, коли це голівка цукру є замотана, я думаю, що вона була присутня. Просто про це не говориться, адже Гуцульщина має настільки розвинуті, напевно, що найбільше в світі, різні промисли, що, очевидно, це просто ще є або не досліджено, або воно не відігравало такої ролі, як різьба, як вишивка, як мусяжництво, як кушнірство. Тобто це був такий, швидше всього, гуцули навіть не трактували це як якийсь вид мистецтва, тобто це для них було само собою зрозуміло, тому що більш мистецького народу, ніж гуцули, я не знаю. Пані Оксана – аристократична людина. Наскільки розумна, що вона не просто копіює давню народну ляльку, а виготовляє свою авторську ляльку-мотанку. Це в мене на виставці представлена не народна лялька, це є авторська лялька, хоча, звичайно, традиція дотримана, вона є без обличчя, так як народна лялька, і вона зроблена, тобто я тканину намотую і закручую, тобто без вузликів. Ну, там вже в оформленнях, ну, це є такі, скажімо, професійні секрети, які для майстрів ляльки не є секретом. Чи має сучасна лялька-мотанка містичне забарвлення? Я можу говорити не про всі ляльки на загал, а говорити конкретно про свою ляльку. Якщо ви звернули увагу, моя лялька має чисте обличчя. Вона не має оберегового хреста, який зараз дуже популярний. І я вам чітко відповім, я на всіх завжди це говорю. Чому? Тому що я боюся цього хреста. Я особисто боюся цього хреста, він для мене є агресивний. Я не згідна з тими майстрами, що говорять, що це є солярний хрест. Ми не знаємо значення цього хреста. Тому що першу ляльку зробила мама для дитини, ніякого хреста там не виплітала. Коли, в який момент з'явився цей хрест, ми не знаємо. Можливо, він мав якесь ритуальне значення. Ми про цей ритуал нічого не знаємо. Тобто ми не знаємо цього. І я ніколи, за всі роки, що я займаюся лялькарством, я ніколи не кажу, що мої ляльки є оберегами. Я взагалі цього боюся. Я це трактую як вид декоративного мистецтва. Я його розвиваю. Я, спираючись на традицію, хочу, щоб ця лялька була доступна і зрозуміла і теперішнім дітям. Ви бачите, що в мене присутні такі урбаністичні мотиви. Тобто в мене є міська лялька. І взагалі в мене не є ярмаркова лялька, в мене є виставкова лялька. Це є 20-та моя персональна виставка. І я з хрестами ляльок не роблю, бо я не знаю. А чого я не знаю і не можу пізнати, то я не можу вірити тільки тому, що є написано в інтернеті. І, тобто я так це відчуваю. Оце моя така позиція, це є моя власна позиція. І багато майстрів-лялькарів зі мною не згодні. Світ української жінки-красуні по-своєму заворожує. Гармонія бездоганних пропорцій. Спостерігаючи авторські ляльки-мотанки Оксани Смиреки-Малик, не перестаємо дивуватись, які цікаві люди живуть поруч з нами, творці прекрасного.